Ростовський конвеєр абсурдних судилищ не збавляє обертів. 11 роками колонії суворого режиму покарав кримсько-татарського бранця Ернеса Аметова Південний окружний військовий суд РФ. Громадянського журналіста, якого позаминулого року виправдали у цьому ж суді, тепер визнали винним в нібито тероризмі та спробі захоплення влади в Росії. Окупанти також заборонили Аметову після звільнення залишати Крим, брати участь в масових заходах і змінювати місце проживання без дозволу. З доказів так званої провини бранця лише свідчення прихованого свідка та записи з мечеті Бахчисарая, де Ернес Аметов обговорював побутові, політичні та релігійні теми. Цікаво, що в 2020 році його звільнили через відсутність доказів. Це був перший подібний випадок у так званих справах про тероризм. Однак цьогоріч у березні справу відправили на новий розгляд. Держава-терорист продовжує порушувати права людини в окупованому Криму, незаконно переслідуючи та утримуючи громадян України. Представництво засуджує та не визнає злочинний вирок проти представника кримсько-татарського народу Ернеса Аметова. Він, як і інші незаконно ув'язнені Росією, має бути звільнений. Свобода та безпека наших людей можлива лише після деокупації Кримського півострова. Чергова спроба знищення української інфраструктури та акт геноциду. З 7-ї ранку російські окупанти випустили по Україні 69 ракет. На щастя, більшість 54 ракети вдалося збити протиповітряним силам. Окупанти гатили з повітря та моря, застосовуючи крилаті ракети Х-101, Х-505 і «Калібр», а також зенітні ракети С-300 по прифронтових містах і селах. Під прицілом нелюдів традиційно енергетична інфраструктура. Пошкоджено об'єкти на Львівщині, Івано-Франківщині. Без світла опинились також 180 тисяч абонентів на Київщині. Столичний регіон присипало уламками знищених ракет. На жаль, пошкоджено медичний заклад на Фастівщині та 10 обійсть в Бучанському та Вишгородському районах. На місце одразу прибули екстрені служби, попередньо без постраждалих. Криваві бої за фортеці Донеччини не припиняються ні на мить. За даними Генерального штабу, наші оборонці відбили російські атаки поблизу 1,5 десятків населених пунктів. Йдеться саме про Бахмутський та Авдіївський напрямки, де зберігається найскладніша ситуація. Ворог під прикриттям артилерії та авіації уперто веде наступ в намаганні протиснути українську оборону. Втім, має значні втрати в живій силі та техніці і аж ніяк не може похизуватися помітними здобутками. Сили оборони продовжують виснажувати росіян активною обороною та утримують позиції. Тим часом українська авіація та ракетники полюють за російськими тиловими пунктами. 27 грудня в районах населених пунктів Токмак, Титове, Чернігівка, Пологи та Бердянськ Запорізької області втрати окупантів склали 3 одиниці військової техніки різного типу, командний пункт, вузол зв'язку та близько 230 військовослужбовців пораненими. Інформація щодо загиблих уточнюється. Напівпорожні пароми при багатокілометрових чергах. До 1000 вантажівок стоять на литовищі Керчі в очікуванні можливості поїхати з Криму. Пароми постійно затримуються через шторми у Керченській протоці та хаос на переправі. Жити в степу по кілька діб – норма для водіїв ваговозів після того, як так званий Кримський міст став непридатний для їх пересування. А я не знаю, какой я в очереди. Я стою, вот мы стоим, мы не трогаемся уже 2 суток. Нас вообще не трогают. Ни повозгруженные, ни вот это все здесь стоит. Я стою вообще дольше всех. Люди стоят здесь по 7 дней, по 4 дня стоят. Сколько стоит? И звоним и в администрацию, никто не берет. И в администрацию парома никто не берет. Паром, если рентген не успевает нас просветить, паромы идут пустые. И рентген, он ломается постоянно.
Неужели нельзя нас досмотреть без всякого рентгена? Вчера с 3 часов дня до 8 вечера всего лишь только 40 машин отправили. Вот. Сегодня ночью, 3:30 ночи, тоже машины отправляли. Вот. Но не все. Вот второй ряд стоит, 4 машины, тут даже 5 машин. Вот. Утім, є й обрані, які йдуть повз нескінченну чергу. Переважно це вантажівки з українським зерном, викраденим на окупованих територіях Херсонщини та Запоріжжя. Водії ваговозів помітили, що зерновози скупчуються на заправці при в'їзді до Керчі. Сюда, каким образом они там оказываются и за какие деньги? Потому что у нас, ребята, есть вот зерновозы, которые с нами не стояли. Они стоят в порту. Как они там оказались? Они тут вообще не стоят. Они на порт приходят. Вот человек вчера ездил на такси, он подошел к зерновозам, говорит, а где твои талончики? Они ему просто на 3 буквы сказали, что это, иди отсюда, что тебе надо. Как они, эти машины там оказываются? И они же... Оминути чергу коштує 20 тисяч рублів, кажуть водії. Інший шлях, крім очікування на литовищі Керчі, їхати так званим суходольним коридором. Це дорога через окуповані райони Херсонщини, Запоріжжя та Донеччини. Утім, охочих небагато, особливо після визволення правобережжя Херсонської області та наближення фронту до Криму. Я работаю на себя, у меня свое ИП, и мне, допустим, ехать в круг, давать там больше 500 километров. Солярка сейчас не дешевая, а столько фрак не стоит. Поэтому приходится на паром ехать. На пароме говорят, что очередь большая. До 7 суток груженные стоят. В прошлый раз заезжал, пустые все стояли, груженные ехали. В этот раз наоборот. Таможни, так как называемая таможня. Но здесь со стороны Джанкоя заводят машины. Колонны запишутся, заводят, завели через таможню, организованно все, дальше бросают. Дальше эта колонна идет сама. На каждом блокпосту нас останавливают, могут остановить на любом блокпосту. Сейчас принято это делать перед Таганрогской таможней со стороны Донецкой, будем говорить. Там люди в Азовском уже останавливают, чтобы не доходили мы до таможни. По 40 километров очередь грузовиков. 40-30 километров очередь грузовиков. Окупанти запевняють, що вантажівки пускатимуть так званим Керченським мостом у березні наступного року. Тобто майже через півроку після потужного вибуху на незаконному переході. Тоді обвалилися кілька прольотів. Їх окупанти відновили на початку грудня. Утім, дозволили рух лише легковикам.